У малій сесійній залі Мукачівської міськради відбувся конкурс на заміщення вакантних посад керівників закладів загальної середньої освіти комунальної власності міста Мукачева. Було прийнято положення про організацію і проведення конкурсного відбору. Ми рухаємося повністю по цьому положенню. До 10-го числа кандидати на заміщення вакантних посад повинні були подати матеріали згідно переліку. Відбір триватиме протягом 3 днів. Сьогодні, з 14 серпня, конкурсна комісія таємним голосуванням вирішувала, які кандидати пройдуть на посади директорів таких навчальних закладів. Кандидатури по ЗОШ номер 1, по ЗОШ номер 3, по навчально-виховному комплексу «Гармонія», ЗОШ номер 20, ліцей і навчально-виховний комплекс «Первоцвіт». Кандидати на посаду директора навчального закладу повинні були подати усі необхідні документи, а також вони мають відповідати кваліфікаційним вимогам. У день конкурсного відбору учасники презентували комісії свою кандидатуру. Крім того, варто зазначити, що керівників навчальних закладів призначатимуть на термін 6 років. Водночас, відповідно до положення, одна й та сама особа може обіймати цю посаду в одному закладі 2 терміни поспіль – 12 років. Утім, якщо особа обійматиме таку посаду вперше, то вона призначатиметься перший термін на 2 роки, другий – на 6.